Мені повезло, я знайшов 100 гривнів в траві тільки що. І то ще не все. Біля тих 100 гривнів ще 100 євро було. А ви знаєте що? З того часу в мене як по маслу пішло. Збувається все. Просто треба дуже сильно вірити в то. Я думаю, що піднімати руку